У Покровську 5 кладовищ, де дозволено проводити поховання. І на усіх у ці дні працюють співробітники комунальних підприємств міста. Обсяги робіт у них досить великі, тож стараються працювати швидко, аби встигнути все зробити до вихідних. Убираємо мусор вже на протязі 2 тижнів. Також вичищаємо мусорні стоянки від мусора. Також ми ліквідували около 10 аварійних деревьев по заявкам жителей. Стараємося підтримувати порядок, регулярно займаємося в цьому направлінні. Як зазначив керівник підприємства, було приведено до ладу сміттєві майданчики, встановлені нові контейнери. Також відремонтовано та пофарбовано 2 вбиральні, а також паркан протяжністю у 1,5 кілометри. На всі кладовища завезли пісок. Наприклад, на центральному розвантажено 6 автомобілів. Традиційно для прибиральних робіт на кладовищах місто виділяє кілька одиниць великовантажної техніки. Работает у нас техника управления городского хозяйства, также техника коммунального предприятия «Ритуальная служба». Вывозится несанкционированный мусор. Также на кладбище будут установлены дополнительно новые контейнера на тех контейнерных стоянках, которые построены. Так, лише з центрального кладовища вже вивезено 30 вантажівок сміття, з Денисового – 10 і по 3 з інших. Також працівники комунального підприємства приводять до ладу газони, обрізають сухі гілки, дерев та кущів. А ще представники міської влади та комунальники просять мешканців міста із розумінням поставитися до карантинних заходів, запроваджених у поминальні дні.